Родина Одобеску 4 місяці жила в окупації у Скадовську, що на Херсонщині. Коли ж залишатись стало нестерпно, разом з 3 дітьми, найменшому з яких всього 1,5 роки, сім'я полишила рідне місто. Там, як кажуть, і дихати немає як. Просто немає свободи слова. Ти живеш, не виходячи з хати, щоб, не дай Бог, не потрапити на, як їх назвати. Ну, ви поняли. Сиділи, чекали, щоб нас визволили. Сиділи, а потім одного дня прилетіла в порт ракета, і діти дуже налякалися, ми налякалися, і я вирішила, що будемо тікати. Вирішили їхати виключно на підконтрольну Україні територію. Для прихистку обрали Кіровоградщину. Тут знайомих у родині не було, тож житло шукали у форумах та соцмережах. Я вибрала Кіровоградщину, щоб не так далеко було їхати з дітьми, 3 дітей. Дуже багато об'яв я давала, дуже багато. Ніхто нічого, ну нічого. І на всіх сайтах шукала, нічого. Ну ми вже запланували їхати 30-го. Ми навіть собою палатку поклали, щоб, ну, якщо не буде де ночувати, щоб просто хоч в палатки. Втім, жінка ризикнула написати ще. Цього разу отримала відповідь. Думаю, ну ще раз напишу, може хтось її там знайдеться, я не знаю. Я просто написала, а через 5 хвилин мені написала Маша і каже, у мене є дім. Я кажу, скільки коштує? Вона каже, безкоштовно. Знайшовши житло, родина вирушила у поїздку. Дорослі наказали дітям мовчати, бо малеча любить співати українські пісні. Шлях з окупації супроводжувався тривалим очікуванням на пункту пропуску у Васильівці, поломкою авто та обстрілами. У результаті, завдяки небайдужим людям, які взяли авто на буксир, до підконтрольної території сім'я дісталась за добу. Коли ми побачили першу нашу поліцейську автівку, я не знаю, я просто плакала від щастя, що, ну, що ти свободна. А у Світловодську родину Одобеску вже чекав будинок. Будинок моєї бабусі, вона вже померла як 2 місяці. Ну, він в принципі пустує. Жалко, просто ще теж, ну, повинні друг другу допомагати. Ми теж обіжали в Польщу, нам теж поляки допомогли. Ми жили у них 2 місяці безплатно, але потім поняли, що війна може довго бути, і ми уїхали обратно в Україну. Ну і жінка написала, я предложила, сразу сказала, що світ є, вода на вулиці, говорю. В принципі, жити, говорю, можна. Маша надала родині не лише прихисток, а й всі речі, необхідні для проживання, навіть дитячий візочок. Тож зараз Тетяна не припиняє щодня дякувати своїй благодійниці. Дякую тобі, Маша. Нема за що. Нема за що. Головне, що діти безпечні. Безпечні – це те саме головне. А 5-річний Владик тепер вже вголос співає українські пісні. О, южі, це нова калина, озулася, що хоч наша славна Україна, гей, гемело. Марія не проти, щоб родина Одобеску залишалась у її будинку до самої перемоги. А Тетяна переконана, що вже наступного року благодійниця зі Світловодську приїде до них у гості у Скадовськ. І вони обов'язково повезуть її на українські Мальдіви, що на острові Джерелгач. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини СБН.